однозначний розклад на прості множини. Причому під однозначністю ми розуміємо однозначність точності до перестановки множників і до асоційованості елементів. І якщо виконується тільки розклад на скінчену кількість простих множників, то які кільце ми називаємо? Кільце з розкладом на множники. Якщо такий розклад є однозначним, то тоді це кільце з однозначним розкладом на простих множників. Нагадую також, що означення факторіальності ми вводимо тільки для цілісного кільця. Для інших кільець це все взагалі розглядається. Так, факторіальне кільце, і в нас був критерій факторіальності. Критерій факторіальності, який ми довели минулого разу, цей критерій стверджує, що наступні умови рівносильні. Перша умова R факторіальне, друга, якщо P простий елемент кільця R, AB деякі елементи F і P ділить AB, то тоді або P ділить A, або P ділить B, або ділить їх одночасово. Ну, зауважу, що я поставлю стрілочку в один бік, тому що твердження в зворотний бік є тривіальним, воно нам не цікаве. Воно виконується завжди. Якщо P ділить один з множників, то він ділить добуток не тільки в цілісному кільці, а взагалі будь-якому. Ну, можна стати в комутативному кільці, щоб там не працювати з лівонаправленими дільниками. То цю стрілочку я не малюю не тому, що її нема, тому що зворотній бік вона нам не цікава, але, звичайно ж, вона виконується. От, ми довели такий критерій факторіальності і тепер будемо ним користуватись, коли будемо доводити, що ефклідові кільця є факторіальними. Зараз ми дамо означення ефклідового кільця, розглянемо приклади кілець, подивимо, чому вони є ефклідовими, подивимося також, які кільця не є ефклідовими, хоча могли б сподіватися, що вони будуть. От, і потім введемо в ефклідовому кільці коня, точніше не введемо, а покажемо, як в ефклідовому кільці знаходити найбільший спільний дільник. І на завершення доведемо, що будь-яке ефклідове кільце є факторіальним. Так. Ефклідові кільця. Алгоритм Евкліда. Його наслідки. Наслідки алгоритму Евкліда у теорії чисел для нас будуть в наступному семестрі настільки ж важливі, як наслідки теореми Лагранжа будуть. Я дуже прошу всіх їх запам'ятати. Наслідки алгоритму Евкліда і факторіальність ефклідових кілець. Факторіальність ефклідових кілець. Так, ну починаємо з позначення. Нехай R цілісне кільце. Хоча якоїсь формальності
пространства. Ми її будемо інколи називати функція Евкліда. От якщо зустрінете десь у літературі норма Евкліда, не лякайтеся. Так, вона не є нормою, але іноді її так називають. Так, якщо існує функція така дельта, яка відображає f мінус 0 у множину натуральних чисел і 0. Тобто вона визначена на будь-якому, не на любому елементі кільця, а її значення може бути довільне натуральне число або 0. Існує така функція, яка має наступні властивості. Існує така функція, що, по-перше, для будь-яких а і b, що належать f, дельта від добутку а більше рівно за дельту а. Тобто, якщо число, якщо один елемент кільця домножити на інший, то при домноженні оця функція не може зменшитись. Вона або залишиться такою самою, і далі ми знаємо, коли ж вона залишається такою самою, коли вона строго збільшується. Або збільшується, або залишається незмінною. Але зменшитись при домноженні не може. Так, це перша властивість. І друга властивість. Власне, друга властивість і пов'язана з алгоритмом, з можливістю застосування алгоритму Евкліда в такому кільці. Для будь-яких а і б, що належать кільцю, існують такі q і e, що належать цьому кільцю, що а дорівнює q помножити на b плюс r, причому або r дорівнює нулю, або дельта від r строго менша за дельта від b. На що схожий оцей другий пункт? Що це ми тут робимо? Ділимо з остачею. І якщо ви пам'ятаєте, коли ми ділимо з остачею кільці цілих чисел, то що ми кажемо? Остача завжди строго менша за те, на що ми ділимо. Залишок завжди менше за те, на що ми ділимо. Але він не може бути від'ємним. Ну, а тут ми не можемо порівняти залишок і дільник. Тому що в цьому кільці, взагалі кажучи, не введено відношення порядку. Немає в цьому кільці відношення більше-менше. Якщо, наприклад, це кільце полінома. Який поліном більше, який поліном менше? А хто його знає, який більше? Ніяк не можна там задати відношення порядку. От. Але в нас є ось оця функція, яку ми ввели, евклідова функція. І вона вже приймає значення у множині чисел. А на множині чисел в нас введено лінійний порядок. Тому для дельти ми можемо писати отакі порівняння. Порівнювати не самі елементи, а значення їх дельти. Тобто, другий пункт дає нам можливість ділити залишку. І інколи неформально кажуть, що евклідове кільце – це кільце, в якому є ділення залишку. От що мається на увазі. От у нас ділення залишку. Так. Які є питання до цього означення? А якщо ми сьогодні дійсно називається? Ой, як правило, я не можу зразу вам навести приклади, де таких функцій буде кілька. Ну, хоча, можливо, да, можливо, вона буде і не єдиною. Ну, принаймні, якщо в нас є у кільці якась така функція, то я думаю, що дельта плюс 1, наприклад, теж буде мати ці властивості, швидше за все. Ну, це треба перевірити. Ніколи не задавалася цим питанням, але я подумаю, мені здається, що можна з однієї функції можна побудувати. Або, наприклад, функція 2 дельта. Мені здається, вона теж буде мати такі властивості. Мабуть. Ну, треба перевірити. Як саме дається сама дельта?
кінця, як ви вже, мабуть, здогадалися, оскільки я вам задала завдання виписати аналог алгоритму Євкліда, у нас тут для самого цього кінця, це буде який кінце? Кінце цілих чисел. Це
Ради. Именно. Дивіться, якщо ми візьмемо поліном х квадрат плюс 1 і поділимо його, наприклад, на поліном 2х плюс 1. З чим ми зразу, з якою проблемою ми зразу зіткнулися? Нам нема на що тут домножити, щоб тут був х квадрат. Тобто не існує 2 в мінус 1. Не можемо розділити, тому що не можемо домножити на 2 в мінус 1. У кільці цілих чисел 2 в мінус 1 не існує. А от якщо отут у нас поле, то тоді будь-якого ненульового елемента є обернений, і тоді ми на все дуже добре зможемо домножити. Тобто таке кільце не евклідове. Оці два приклади – це евклідове кільце. Ну і п'ятий приклад такий загальний. Якщо F – поле, то тоді кільце поліномове буде поле F на будь-якому полю F є евклідовим. І, власне, наступного разу ми з вами і будемо відпрацьовувати алгоритм евкліда у кільці цілих чисел і у кільці поліномів над простим скінченим полем. Яке поле називається простим? В якому немає власних підполів. Наприклад, поля F2, F3, F5, ну і всі ті поля лишків, вони є простими полями. Простим полем також є, яке нескінченне поле? Поле раціональних чисел. А от поле дійсних чисел, воно вже не є простим. У нього є підполе поле раціональних чисел. Аналогічно, поле комплексних чисел теж не є простим. У цьому семестрі ми тільки на останній лекції трошки попрацюємо із скінченими полями, які не є простими. Але здебільшого ми будемо працювати з такими. А вже наступного будемо працювати у розширенні простого поля.